До вашої уваги свіжа порція новин Прикарпаття. В студії Олена Данилюк. Вітаю. Пропоную разом з нашими журналістами поринути у найцікавіші та найрезонансніші події дня. А зараз коротко про головне. Ціни на проїзд у громадському транспорті зросли удвічі. У долині підбили підсумки напрацювань у рамках проєкту «Партнерство для розвитку міст». Розпочинаємо наш випуск новини із сумної звістки. 14 січня в Луганській області загинув воїн Збройних сил України з Івано-Франківська, 45-річний капітан Віталій Синюк. Боєць 24-ї бригади родом з села Острівець Городенківського району. Проте багато років жив в Івано-Франківську. Тіло Віталія Синюка привезуть на Прикарпаття 18 січня. Поховають героя 19 січня на Алеї Слави поблизу села Черніїв. У загиблого залишились батьки, дружина, молодший брат та троє дітей. Весь колектив телеканалу «Раї» приносить щирі співчуття родині загиблого. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук із робочою поїздкою відвідав Грожнятівський район, зокрема у селищі Брушнєва сада, оглянув будівництво дитячого садка, який планують відкрити навесні цього року. Роботи йдуть повним ходом, потрібно лише подати воду і тепло та завести меблі. Садок важливий, адже має басейн, де проходитимуть реабілітацію діти з особливими потребами. Збудований у 1986 році, дитячий садок пропрацював чверть століття, після чого його закрили. Хоча заклад сам по собі був у хорошому стані, з часом споруда занепала. Демографічна ситуація покращилася, а дошкільнятам вчитися уже стало ніде. У Брошневій осаді всього один діючий дитсадок, і то він покриває лише певну частину селища. Тому відкриття нового дошкільного закладу було просто необхідним. Думається, що тут буде навчатися 75 дітей, а в загальному черга у дитячі садочки в Брошнєвому саді десь біля 100 дітей. Тому відкриття цього закладу дуже змінить ситуацію у дошкільній освіті району. Цей дитсадок буде особливим. У ньому є басейн. Це зробили для того, що у цьому приміщенні ще функціонує реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами опорно-рухової системи. Тому діткам буде дуже зручно проходити реабілітацію у воді. Він обв'язаний повністю. До нього є підготовка іонізації води, хлорування води, фільтрування води і перелив. Ну, все, що для нього передбачено. Є вентиляція, яка буде. Приточка і подача тепла через нього, є осушка повітря. Зараз відкриваємо цей басейн. У нас в області всього скільки? 5 навчальних закладів даного типу, таких садочків, які мають басейн. Об'єкт готовий на 95%. Аби довершити роботи, потрібно ще 2 мільйони гривень. Гроші виділять з державного, обласного та місцевого бюджетів. Проблема зараз водопостачання забезпечити теплопостачання. І далі завершити ті всі роботи, що треба, там, малярні роботи нам мають бути зроблені, завезено сюди, мають бути обладнання для дітей, для групи, для того. Поставити вся сантехніка має стояти, унітази, умивальнички, буквально все, що вимагається згідно норм санітарів. Підрядники обіцяють відкрити дитсадок до 16 квітня 2017 року. У загальному він розрахований на 160 дітей. Спочатку буде 3 групи по 25 діток і 8 з проблемами опорно-рухового апарату. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї». Доїхати у три дорога. На Прикарпатті з початку року майже вдвічі зросли ціни на проїзд у громадському транспорті. Пасажирів така несподіванка відверто шокувала. Люди нарікають, про подорожчання ніхто не попереджав. Не можуть пояснити причину такого стрибка цін на квитки і обласні адміністрації. Мовляв, з червня 2015 року не мають повноважень, аби контролювати перевізників. А їх на Прикарпатті більше 300. То чому їздити у маршрутках стає розкішю, розкажуть наші журналісти. Хочеш їхати – плати, щоправда, 2 рази більше. Останніми днями плата за проїзд по Івано-Франківській області суттєво збільшилась. Люди нарікають, таке підвищення ціни на сервіс аж ніяк не вплинуло, натомість суттєво вдарило по їхньому бюджету.
55-річна пані Ірина тримає у руках квиток до мами. Жінка каже, кілька днів тому доїхати у Галицький район можна було за 27 гривень, а сьогодні заплатила 32. Для мене особисто відчутно, так як я на мінімальній зарплаті, ще дякувати Богу, що ще працюю вже перед пенсійного віку, так що для мене особисто відчутно. То зробили штучне це падіння гривні, підняли долар, ціни піднімають, фактично штучно все робиться у нас. Підвищення цін на проїзд відчули не тільки пенсіонери, але й молодь. Роман щодня їздить на роботу до Івано-Франківська із Отинії. На проїзд витрачав 500 гривень. Та тепер дорога йому обходитиметься у 7 сотень. Та як зараз маленька дитина, то навіть вистачає на велику упаковку памперсів. Росте все, крім зарплат. Ціни на комунальні послуги, тарифи різноманітні, в тому числі і проїзд в громадському транспорті також в рази дорожчим. Працівники автостанції кажуть, проїзд подорожчав в усі напрямки. Люди обурюються та все одно купують квитки. Кількість пасажирів не зменшилась. Коломия зараз 44 гривні з копійками. А коштувала? 27-26. А в інші напрямки? 30. Ну, буквально зараз теж багато. Ну, десь переважно до 20 гривень, 15-20. А от пасажири нарікають, ціни зросли, а сервіс не покращився. Ні, за що покращилось? Що, якісь інакші автобуси стали, чи що стало інакше? Водії ж розводять руками, мовляв, їх також про подорожчання ніхто не попереджав. Там 60 копійок за кілометр рахується, чи як? Плюс ПДВ, плюс це все. Я це не знаю, бо я не від цього, я водій, мені дали листочок з цінами. Те, що майже 350 перевізників одночасно підняли ціни на проїзд, дивує і обласних чиновників, але вдіяти нічого не можуть. Бо з червня 2015 року не впливають на процес формування цін на проїзд. Тариф встановлюють самі перевізники та із ситуацією обіцяють розібратись. За результатами моніторингу, який проводиться відповідними структурними підрозділами облдержадміністрації, будуть підготовлені матеріали і скеровані на відповідний розгляд територіального відділення антимонопольного комітету. Саме антимонопольний комітет може здійснити перевірку правильності розрахунку тарифів, бо перевізники фактично нікому не підпорядковуються. Це суб'єкти господарювання, це суб'єкти бізнесу. На маршрутах з організатором перевезення, яких є обласна державна адміністрація, немає жодного державного чи комунального перевізника. Це всі, навіть якщо це суб'єкти юридичні особи, це все суб'єкти приватного бізнесу. До слова, тарифи на перевезення на Прикарпатті – одні із найнижчих в Україні. Навіть після раптового подорожчання, кажуть у облдержадміністрації. Зараз вартість одного кілометра коливається у межах 50-60 копійок. Чиновники не беруться прогнозувати, чи довго прикарпатці їздитимуть за такими цінами, а чи вартість квитка знову зростатиме. Бо до попередніх цін перевізники навряд чи повернуться. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини. Телеканал «Раї». Служба надзвичайних ситуацій попереджає про те, що у Карпатах існує висока небезпека сходження лавин. Рятувальники просять людей не здійснювати походи в гори. Тож, будьте обережними. У Карпатах існує небезпека сходження лавин. Як попереджають надзвичайники, сьогодні у горах Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей буде мокрий сніг та ожеледиця. Тому очікується значний рівень лавинної небезпеки. На сьогодні в Україні відкрито 4 тисячі пунктів обігріву. За добу рятувальники допомогли понад тисячі людей. У ДСНС просять людей не здійснювати походи у гори. Нагадаю, впродовж двох днів на Закарпатті зійшло 6 лавин. А от у долині підготували сани ще влітку, тому раптові снігопади залишили приємні спогади. Долинські комунальники зробили все, щоб наслідки снігопадів не завдали значної шкоди. Про ліквідацію негоди у місті та про готовність до ліквідації повторного снігового замету розкажуть наші журналісти. Уже протягом першої доби дороги міста було очищені від снігових завалів і забезпечено проїзд усіх видів транспорту. Кількістю десь приблизно 60 працівників було розчищено вже другу хвилю завалів по снігу. Прибрали основні центральні дороги в першу добу, прибрали прибудинкові території. На наступний день
Черга була на бюджетні установи, віддалені території міста, а також міський парк. Для ліквідації снігових заметів було також задіяно спеціальну техніку. Було задіяно і підготовлено до зимового періоду ряд одиниць техніки. Серед них три трактори з навісним обладнанням, піскорозкидувачі, екскаватор «Борекс» дві штуки, працював ЗІЛ 130 із відвалом. Подекуди ще триває прибирання від снігових кутюгур віддалених вулиць. Впевнена, що сніг не завадить ні нашим діткам ходити до школи, ні нашим людям прогулюватися навіть навколо озера на водохреща. У той час сусіднє Закарпаття потерпає від негоди. Найскладніша ситуація – на перевалах. Там у кілометрових заторах опинились близько сотні вантажівок. А ще в сніговому полоні – автівки та рейсові автобуси. Через сильний сніг комунальники не встигають чистити і посипати дороги. Їм допомагають рятувальники. Ні одна машина не проїхала. Нікому не треба. 45-річний Анатолій зі своєю фурою вже кілька годин у довжелезному заторі. Важка вантажівка ніяк не може зрушити з місця. Водій нарікає через комунальників, що не посипали траси, геть збився із рейсу. Ми сьогодні грузиться в стрію треба. І до вечора не встигли. І два дні стояти прийдеться. Через сильні снігопади у полоні негоди опинились близько сотні вантажівок. Усі стоять у довжелезних тягучках на міжнародній трасі Київ-Чоп. Там колона ціла стоїть, ідіть, подивіться. Витягнуть чи посиплять, яка різниця? Не щось роблять, або натягнуть, або не посипають. Як посиплять, самі поїдемо. Водії побоюються, аби просто у машинах не довелось ночувати, бо на цьому відтинку дороги за зиму їм доводилось стояти по кільканадцять разів. Були більше, як добу, то всякі бувають. Хурделило на всьому Закарпатті кілька днів. Всього за кілька годин намело понад півметру снігу. Через сильні хуртовини та ожеледицю на трасах обмежили рух великих вантажівок. Техніка облавтодору працює, посипає, але в зв'язку з великим навантаженням не встигають десь прочистити. І є такі тимчасові утруднення. Наша техніка задіяна також ДСНС. Вона допомагає вибратися на перевали великовантажним автомобілям. Закарпатські рятувальники звітують, з 4 до 17 січня відбуксирували та вивільнили зі снігових заметів 365 автомобілів. Евакуювали майже 500 людей. До робіт долучили 90 одиниць техніки та 314 людей особового складу. У полоні негоди не тільки вантажівки, така черга автівок на пропускному пункті між Закарпаттям та Львівщиною. Стоять і автобуси, що здійснюють міжнародні рейси. Цей, до прикладу, прямує до Італії. Та коли туди прибуде – невідомо. Зараз спізнюємося на годину час. Що нам може бути? Спізнимося, послухаємо трохи пасажирів, що нам скажуть. Пасажири бачать ситуацію, дорожні служби погано справляються. Серед пасажирів і дорослі, і діти. Надія їде за кордон з онукою Іринкою. Жінка каже, поки дівчинка тримається, але це тільки початок засніженого Закарпаття. І невідомо, яка дорога чекає їх далі. Вона вже не має що робити, вона вже всі свої ігри програла. І вже треба щось друге. Що думаємо, що не працює дорога. Ніхто не цікавиться цим, як люди працюють, як люди їдуть. Поки комунальники вкупі з рятувальниками ледь справляються із негодою, 30-річний Олександр сам дає собі раду зі снігом. Ще й усім допомагає. Влітку у винахідливого Сашка звичайна нива. Та як тільки випадає сніг, його автівка перетворюється на міні-грейдер. Звертаються люди, щоб прочистити вуличку там, біля гаража, двір, якщо можливо заїхати. В сусідньому селі там один раз трактор був чистити за цю зиму. А в основному я почистив люди. Та, схоже, Сашкові цієї зими доведеться ще не раз попрацювати комунальником, бо сильний сніг та хуртовини на Закарпатті лютуватимуть ще щонайменше кілька днів. Рятувальники попереджають, через таку негоду у горах можливе сходження лавин. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини. Телеканал «Раї». Петиція до президента. Петра Порошенка просять створити соціальне інватаксі в Івано-Франківській області. Відповідне звернення 12 січня зареєстрували на сайті електронних петицій. Наразі його підписали близько сотні осіб. Ольга Грицьов продовжить.
В Івано-Франківській області проживає велика кількість людей з інвалідністю різних нозологій, які через стан здоров'я є заручниками домівок, тому що не мають можливості користуватися громадським транспортом. Ідея з петицією назрівала давно, адже інватаксі вирішило багато проблем особливих людей, зазначає франківець Максим Полтавець. По-перше, місто не пристосовано майже. Ну, зараз якийсь рух йде. Трохи ремонтні роботи проводяться, але добратися чисто фізично нема можливості. І ми вирішили так, зверталися до міської влади з заявами, з проханнями організувати таке інватаксі безкоштовне. Ну, місцева влада поки що мовчить. І ми вирішили написати петицію до президента. Максим сам чи не щодня стикається із труднощами транспортування. Аби добратись до університету чи просто до друзів, мусить докласти чимало зусиль. Я навчаюся в університеті, і мені дуже часто треба їздити на сесію, там на пари. І також потребую транспорту. Бо от зараз зима, то не дуже покруто ж колеса, холодно. То приходиться викликати таксі. Якби була така, якби була безкоштовне таксі, було б набагато легше добиратись куди-небудь. Підтримує онука Максима і його товаришів у такій ініціативі Олександр Олександрович. Каже, інватаксі спростило б значно пересування Максима по місту. Що він би в будь-який момент, не чекаючи ні на мене, ні на кого, договорився з кимось там, значить, на якусь там зустріч з своїми товаришами. Він би міг пересувати і під поріг під'їхали і поїхали. Це дуже потрібна річ. Допомогти у здійсненні мрії цих людей може кожен, зайшовши на сайт електронних петицій і підписавши цей документ. Ольга Грицьев, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ. У долині підбили підсумки напрацювань робочої групи зі стратегічного планування, створеної у рамках проєкту «Партнерство для розвитку міст» у місті Долина. Стратегічні цілі визначено, обговорено подальші кроки розвитку майбутньої ОТГ, а тему продовжать наші журналісти. У долині намагаються зазирнути на 10 років уперед і за допомогою експертів сформувати нові цілі і завдання майбутньої об'єднаної територіальної громади. Роблять це в рамках канадського проєкту «Партнерство для розвитку міст», скорочено «Проміс». Дискусія дуже цікава. Мені приємно, що на цьому вже третьому етапі долучилося дуже багато учасників із наших територіальних суміжних громад. І не тільки голови і секретарі, але це і бухгалтери, і землепорядники, активісти, депутати сільських громад. Власне, чим більше буде кількість людей залучено, тим більше ймовірність, що ми зробимо правильний план. До розробки плану залучили підприємців і фахівців з різних галузей, спільно з якими визначили конкретні плани і завдання та сформували три групи за напрямками – інфраструктура, економіка і туризм. Місто буде виконувати ці програми в залежності від того, які будуть ресурси. Але готувати проекти місто буде набагато легше від інших територіальних громад в Україні, оскільки місто Долина має дуже значний досвід у написанні проектних заявок, у отриманні грошей з різних джерел додаткових. І тому ми надіємося, що цей потенціал спрацює якнайкраще. Наприкінці лютого, початку березня, експерти проекту «Проміс» планують провести триденні семінари у кожній з 4 областей міст-партнерів. Ми спільно будемо писати проекти до державного на фінансування з державного фонду регіонального розвитку, транскордонні проекти до інших організацій і проєктів міжнародної технічної допомоги для того, щоб максимально, скажімо, реалізувати ті завдання і ті проекти, які ми разом напрацюємо, які йдуть у стратегію. Місцеві вибори до об'єднаної територіальної громади з центром у місті Долина можуть бути оголошені вже цієї осені. Після нашої зустрічі з потенційними кандидатами, членами об'єднаної територіальної громади, я підписав розпорядження про ініціювання створення об'єднаної територіальної громади відповідно до закону. І на наступних сесіях і міських, і сільських рад це питання буде розглядатися, будуть обговорюватись на громадських слуханнях. Тобто процес об'єднання запущений, і ми розробили календарний план цього процесу. Якщо ми почнемо зараз, то десь на червень місяць ми цю роботу завершимо.
«Лицарі червоної калини» та «Чорти, ми лісові» знайшли своїх читачів. У надвір'ї презентували книги про діяльність галицьких спецслужб Української повстанської армії. Автор досліджень – краєзнавець, учитель, громадсько-політичний діяч Євген Луців. У книгах він детально розповідає про тактику бойових дій та розвідку українських повстанців. Побувала на презентації книг наша знімальна група. «Лицарі червоної калини» та «Чорти, ми лісові» – розповідь про кваліфіковані розвідувальні та пропагандистські заходи українського національно-визвольного руху початку і середини ХХ століття. Це історія відчайдушної боротьби проти потужних супротивників – червоного сталінського терору та коричневої нацистської чуми. Якщо ж говорити про започаткування української розвідки, якій присвячені нові книги Євгена Луцєва, то автор основний акцент поставив на патріотичне виховання молоді, бо з організації «Пласт», що вишколювала дітей, юнаків і юнок, вийшло багато українських повстанців. І знаково те, що на презентації нових книжок було багато пластунів. Перша книга «Лицарі червоної калини» розповідає про діяльність галицької розвідки. Адже, як відомо, що на теренах Галичини діяла організація «Пласт». І з їхнього середовища якраз йшли найбільші ті такі організатори січового стрілецтва, української військової організації, української повстанської армії. В Пласті вони отримали ті такі військово-розвідувальні навички, які потім застосовували в боротьбі з ворогами. Це по першій книгі. А друга книга «Чорти, ми лісові», ну, сама назва теж перегукується з пластовою піснею, пластово-повстанською піснею, ось відомою. І розповідає вона про тактику боротьби бійців УПА з різними ворогами. На сторінках про розвідку і Службу безпеки ОУН УПА можна зустріти багато знайомих і нових імен. Кожна з історій вражаюча, та є такі, які зачіпають найдужче. Це Роман Шухевич, це керівник Української повстанської армії. Він був якраз пластуном, і навіть те, як він зумів організувати діяльність Української повстанської армії, це вже стільки років бути при керівництві цієї армії в таких умовах надзвичайно складних. Це навіть щось саме за себе говорить. Василь Андрусяк, ну, ще багато інших. Євген Луців – автор 6 книг. За окремі з них удостоєний районних премій імені Надії Попович та Юрія Шкрумеляка. Його краєзнавчі та дослідницькі праці високо оцінюють колеги, адже там відкриваються нові дані українського визвольного руху. Глибоко копає матеріал, він опрацьовує дуже багато літератури, причому цікавої літератури, полемічної, вміє висвітлити глибоко певні проблеми національно-визвольного руху. Конкретно він зупиняється на тих процесах національно-визвольної боротьби, які відбувалися на теренах Надвірнянщини, описує героїчну боротьбу свідруків, там стоїть меморіальна дошка в центрі міста Надвірної, показує, як свідруки безпосередньо приймали участь в визволенні Анни Попович з Надвірнянської центральної лікарні. Це один з небагатьох авторів, який береться за такі непрості теми і має відповідні успіхи. Поява двох книжок «Чорти, ми лісові» і «Лицарі червоної калини» це свого роду заповнює ту прогалину, якою є наша національна визвольна боротьба. Чому? Бо у світі не було такого прецеденту, аби не маючи власної держави в умовах Другої світової війни, коли коричневі Берлін і червона Москва зійшлися у двобої, була створена Українська повстанська армія під керівництвом організації українських націоналістів і Степана Бандери. Євген Луців проводить паралель, він дає від січових стрільців, від пласту, що це починалося в умовах на кінці 19-го, на початку 20-го століття, що тоді саме молодь виховувалася. Книги вийшли у світ у видавництві «Лілея НВ» за сприяння районної та міської влади. Щойно автор презентував ці дослідження, як уже готується до нової роботи. Наразі у планах видання готової книги про повстанський рух на Великій Україні проти радянської окупації на початку 20-го століття. Її назва – «Святі і страшні». Це був огляд головних подій, що мали місце на території Івано-Франківщини. Проте інформаційна палітра дня була б неповною без інформації з інших областей нашої держави. Далі до вашої уваги – новини України. Не перемикайте.
Україна подала позов проти Росії до Міжнародного суду ООН в Гаазі. Президент Петро Порошенко доручив українським дипломатам зробити це вже сьогодні. Йдеться про порушення Росією Конвенції ООН з протидії фінансування тероризму та Конвенції з ліквідації расової дискримінації. Водночас Порошенко наголосив, що Україна з початку агресії Росії діяла виключно у форматі міжнародного права. Я впевнений в тому, що ми переможемо, в тому числі і в цих справах, і в тому числі в майбутніх позовах, які будуть подані на захист інтересів прав України і українського народу, базуючись на чітких нормах міжнародного права. За минулий тиждень долар здорожчав майже на 2 гривні, і цифри на табло обмінників наблизилися до 29. Національний банк відразу відрапортував, проблема сезонна, панікувати немає чого. Факторами, які впливають на обмінний курс у даний час, є сезонність. На початку року, кожного року ділова активність в державі спадає, що зумовлює звичайне скорочення обсягів надходжень валютної виручки, впливають на обмінний курс, курс також і передноворічні виплати представникам бюджетної сфери, пенсіонерам, які здійснювалися з державного бюджету України, пожвавлення споживчого попиту серед населення. Обіцянкам регулятора люди не надто вірять. Кажуть, часто заяви НБУ йдуть у розріз з реальним життям. Ні, не вірю. А чого? Нацбанк каже, що подешевше. Ну, вони багато чого кажуть, і не перший рік. А Нацбанк каже, що це сезонно, що це все нормально. Ну, хай Нацбанк тоді нам і віддає ті долари, які будуть дешевші. Експерти-фінансисти загалом погоджуються з Нацбанком. Частково гривня девальвувала через виплати бюджетникам у кінці грудня. А спад ділової активності на свята спровокував попит на валюту. Та ключова причина обвалу гривні, про яку НБУ воліє мовчати, полягає в іншому. А причина, чого була девальвація, це націоналізація Приватбанку. Ну, самі розумієте, дуже великий банк. По-перше, ну, наперед, звернула НБУ дуже за велику емісію гривні. Спасіння Привата відбувається за счет емісії гривен. І так или іначе, рано или поздно, но эта емісія гривен, вона окажется. Якби не Приватбанк, то на час новорічних свят експерти мали би всі підстави очікувати зміцнення гривні. Як правило, в кінці року заначки українці достають і починають тратити. А от оцей нам Приват все якби поламав. Тобто воно замість того, щоб тратити заначки, люди деякі хапали, купували двор. Саме ця місія НБУ для потреб Привата ще тиснутиме якийсь час на гривню. Та все ж різкого обвалу фінансисти не прогнозують. Експорт відновлюється, ціни на метал сприятливі. Якщо ніяких внешніх шоків не буде, тоді українська гривня, ну, отак от где-то і буде тіліпатися, ну, максимум там 30-32, це в худшому випадку. Озброєних грузинів з посвідченнями чеченського батальйону затримали у Києві. Про це повідомляє сайт «Київ оперативний». У водія, ймовірно, громадянина Грузії, поліція виявила 2 пістолети з бойовими патронами. Один із затриманих чоловіків, Тимур Махаурі, пред'явив посвідчення чеченського батальйону імені Шейха Мансура. Посвідчення виписане українською мовою. Згідно йому, чоловік є розвідником добровольчого міжнародного миротворчого батальйону у зоні АТО. Святошинський райсуд столиці сьогодні розглядає справу екс-беркутівців, яких звинувачують у масових розстрілах під час Революції Гідності. Перед судовим засіданням головуючий суддя Сергій Дячук вирішив провести брифінг та розказати про перебіг судового процесу. За його словами, за 7 місяців уже розглянули майже півсотні епізодів із 128. Він наголосив, що судовий процес відбувався б ще швидше, якби громадські активісти не зривали засідання. Суддя наголосив, що це мало місце вже 4 рази, і востаннє 10 січня. Через це засідання можуть зробити закритим. На Одещині п'яний чоловік підпалив хату зі своєю родиною. Внаслідок трагедії постраждала мати і двоє дітей. За попередньою версією, чоловік повернувся додому на підпитку і під час сварки розлив по кімнаті бензин, а потім підпалив його. Мати з дітьми втікали із палаючої оселі через стіну вогню. Усі троє постраждалих зараз в реанімації. Лікарі оцінюють їхній стан як тяжкий.
Жахлива історія трапилася в селі Петриків неподалік Тернополя. Поблизу власної дачі чоловік виявив понівечене тіло старенької матері, обезголовлене та без кисті руки. З жінкою розправлялися безпритульні собаки. Поки що невідомо, чи посмертно було ці наслідки бездомними собаками зроблені, чи людина ще була жива. За однією з версій, жінка могла замерзнути, після цього її і знайшли бездомні тварини. За іронією долі, пенсіонерка їздила на дачу підгодовувати собак. Утім, сусіди старенької розповідають, сім'я загиблої була неблагополучною. Він часто ходив, бо він по смітниках бачила, що шукав. Але я її цілу зиму не бачила. Поки справу розслідують як нещасний випадок, аби трагедія не повторилася у майбутньому, поліція закликала місцеву владу посилити контроль за відловом безпритульних тварин. Обіцяють і ретельніше стежити за вигулом собак. Буде однозначно контролювати власників собак, тих, які мають власників, скажімо так, які здійснюють їх відгул. Дотримання тих правил відгулу собак з ошейниками, з поводками і відповідних місцях. Відповідальність за неналежний відлов безпритульних собак понесе сільська рада Петрикова. Щоправда, лише адміністративне покарання. Шість гранат та понад 1000 патронів вилучили у колишнього атовця на Сумщині. Рюкзак та сумку вщерть, заповнені зброєю та боєприпасами, 24-річний військовий зберігав у підвалі будинку, який винаймав разом із товаришами. З'ясувалося, що все це чоловік вкрав у військової частини, де проходив службу після повернення з АТО. Кому та яку кількість боєприпасів він встиг продати, встановлює слідство. Щоб продати. Заробіть ваші, по нього долги багато, він сказав. Вилучено було направлено на експертизу. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками складу злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Стартував черговий конкурсний набір до Нацполіції. На першому етапі розраховують набрати на службу 3000 осіб. Зокрема, майже 800 слідчих та понад 900 оперативних працівників карного розшуку. За його словами, на тепер в Україні 127 тисяч поліцейських. Водночас не вистачає ще 22 тисячі або трохи більше 17%. Бракує, зокрема, слідчих та працівників кримінальної поліції. Україна встановила черговий рекорд. Урожай зерна за 2016-й побив усі попередні досягнення. Зібрано 66 мільйонів тонн зернових культур. Це найбільше за усю історію України. Такі попередні дані оприлюднило Міністерство агрополітики та продовольства. Найбільші показники врожайності минулого року були саме пшениці. Наші аграрії збирали по 42 центнери збіжжя з одного гектару посівів. Віктор Шахов з дитинства мріяв стати льотчиком-винищувачем. Та через стан здоров'я до льотного училища його не прийняли, тож за майстрування свого аероапарату взявся, аби втілити дитячу мрію. За кермом власноруч складеного жужика почувається немов за штурвалом літака. Ходиш, погладиш його, чувствуєш, що це машина, яка тебе розуміє сама по собі. Тобто в кожній як железяці, я так думаю, що є якась його технічна душа. Перша версія агрегату була досить простою, складена із деталей, які можна було дістати в Україні. Спочатку були триножні сані з двигунами саморобними, потім ці двигуни вдосконалювалися. Двигуни власної конструкції, які робилися на базі тих двигунів, які використовуються в мотоциклетній техніці. Але вони були набагато простіші, чим ця машина. Друзі допомогли Віктору удосконалити його дітище. Нині аеросани оснащені потужним австрійським двигуном. Кабіна з пластику. Апарат довжиною 3 і шириною 2 метри, важить 120 кілограмів. Розрахований на двох людей. Максимально ми розганяли його більше 100 кілометрів. Якщо хоча б навіть маленькі два крила, то він би вже злітав. А влітку завдяки конструкторським особливостям зимовий транспорт може стати водоплавним. Його можна використовувати, я більше для мисливців, для риболовів. Він
поставлений на поплавки, може йти із такими з добрими швидкостями по тих якраз заросших заводях, де звичайний двигун із звичайним винтом пройти не може. У полтавчан місцеве аеротворіння викликає зацікавлення. Появився просто огромний інтерес і желання прокатитися як можна скоріше. Хочу ще, хочу почувствувати адреналін, правда, і почувствувати вот такі от непередаваємо відчуття. Полтавський кулібін і надалі хоче удосконалювати своє творіння, а його любов до конструювання передалася онуку. До виросту зроблю ще краще самоліт, ніж у дідусі. Наразі ми розповіли про всі цікаві події, що мали місце на території нашої країни. Далі до вашої уваги огляд подій світу у нашій новій рубриці «Міжнародні новини». Не перемикайте. Поліція Туреччини заарештувала чоловіка, підозрюваного в скоєнні теракту новорічної ночі у Стамбулі. Це виходець з Узбекистану Абдулкадір Машаріпов, що діяв під ім'ям Абу Мухаммед Хорасані. Він переховувався в Есен-Юрті, районі провінції Стамбул, у свого друга, киргиза за національністю. У квартирі разом з підозрюваним був його 4-річний син. Під час спецоперації поліція заарештувала ще 4 людей – 3 жінок і чоловіка киргиза. Одночасно рейди проходили і в інших місцях, де могли бути люди, пов'язані з підозрюваним. Нагадаємо, у ніч проти 1 січня озброєний зловмисник приїхав на таксі до нічного клубу «Рейна». Перед входом до клубу він застрелив поліцейського, потім увійшов усередину і почав стріляти з автомата Калашникова у відвідувачів, які святкували Новий рік. У момент нападу в клубі перебувало від 700 до 800 чоловік. Деякі стрибали в протоку Босфор, щоб урятуватися від куль. У результаті теракту загинуло 39 людей, серед них багато іноземців. Ще 69 постраждали. Відповідальність за напад узяло на себе терористичне угруповання ІДІЛ. Раніше бойовики ІДІЛ закликали своїх прихильників учиняти теракти в Туреччині як помсту за її воєнні операції у Сирії. Лісові пожежі в Чилі забрали життя 3 пожежників. Трагедія сталася в регіоні Мауле, що у центральній частині країни. Президент Чилі публічно висловила співчуття рідним і близьким загиблих. Рікардо Салас, Серхіо Фаундес і Вільфредо Сальгадо. Ось імена 3 пожежників, які ані секунди не вагаючись виконували свій обов'язок. Ми сумуємо, але водночас цінуємо те, що вони працювали без перепочинку, щоб не дозволити вогню поширитися в бік житлових будинків. Комуна Вічукен, поруч із якою палає пожежа, лежить за 300 кілометрів від столиці Сантьяго. Тут оголошено червоний рівень загрози. Вогонь охопив приблизно 50 гектарів лісу. Як повідомляють пожежники, їхні загиблі колеги потрапили в пастку. Вони працювали в незнайомій гірській місцевості, коли вітер несподівано змінив напрямок, і вони опинилися у вогняному глухому куті. Ще 5 пожежників дістало поранення. Їх доставили до лікарні. Слідчих провінції Куріко відправлено на місце, щоб з'ясувати обставини смерті і забрати тіла. Водночас пожежники і далі невтомно стримують вогонь. Південно-корейська прокуратура подала до суду запит на дозвіл арештувати віце-голову компанії Samsung Electronics Лі Джейона. З 2014 року він де-факто очолює корпорацію Samsung Group. Бізнесмена звинувачують у тому, що він дав хабар на суму 36,5 мільйонів доларів, щоб посприяти злиттю 2 компаній філії Samsung. У прокуратурі заявляють, що в 2015 році Лі Джейон перераховував гроші фондам, заснованим Чхве Сун Сіль, подругою південно-корейського президента Пак Кын Хе. Після цього президентська адміністрація натиснула на державний пенсійний фонд, і він підтримав злиття компаній Samsung CNT Corp і Chail Industries Inc. Нині Чхве Сун Сіль є центральною фігурою політичного і корупційного скандалу, що розгорівся в країні. Тим часом Samsung Group заперечує звинувачення прокуратури. У заяві компанії вказано, що вона ніколи не підтримувала дачу хабарів. Водночас Samsung визнає, що перераховував гроші фондам, проте не для того, щоб просувати свої інтереси.
погляди простих громадян на можливий арешт Лі Джейона розділилися. Відновленню економіки це злиття принесло багато користі. Але коли торжествує закон, я почуваюся спокійніше. Я категорично проти арешту віце-голови Samsung Лі Джейона. Він представник корейської компанії. Якщо її бізнес завалиться, для наших громадян настануть важкі часи. Думаю, компанію треба рятувати. Після звістки про можливе затримання Лі Джейона, акції Samsung Electronics упали на 2,14%. На думку інвесторів, його арешт може стати причиною затримки прийняття важливих рішень у компанії. Лі Джейон мусить з'явитися до суду Сеула у середу. Озеро Кімзе біля підніжжя Альп німці з любов'ю називають Баварським морем. У січневий снігопад три десятки шанувальників зимового плавання поборолися за звання крижаного короля Кімзе. Такий величний титул не випадковий. На одному з островів озера розташована резиденція останнього баварського короля Людвіга II. Змагання проходять із кількох дисциплін, серед яких брас і фрістайл. Температура повітря близько нуля, температура води плюс 4 градуси. Збоку може здатися, що заплив у таких умовах справа не складна. Однак подолати психологічний бар'єр для багатьох – найсерйозніше випробування. Ніколи б раніше не повірила, що зможу це зробити. Я просто пробувала, наскільки пізно восени я все ще зможу заходити у воду. А змогла протягом усієї зими. Спробуйте самі, чудово розігріває. Займаючись плаванням у крижаній воді, часто себе запитуєш, чому я це роблю? Для здоров'я збільшити запас життєвих сил. Це вимагає сили волі. Дуже важливо, що можеш побороти власну слабкість і сказати собі, я це зробив. Плавання в крижаній воді особливо популярне в Скандинавії, країнах Балтії та Китаї. Шанувальників зимових запливів у Фінляндії називають видрами, нерпами і тюленями. У Східній Європі – моржами. Занурення в холодну воду підвищує витривалість, психічну врівноваженість, а також викликає вироблення ендорфіну – гормону щастя. Умілі руки, пильні очі і величезне терпіння – необхідне для того, щоб ткати килими. На цій невеликій фабриці в болгарському містечку Костандово вже багато років працюють досвідчені ткалі. Я люблю цю професію, мені подобається ткати, хоча це й важко. Маю багаторічний досвід і ми вже звикли це робити. Справжнє визнання ці ткалі здобули, коли виконали замовлення Єлизавети II. Королеві був потрібен килим завбільшки 140 квадратних метрів, причому неправильної форми. Він мав описатися в зал із безліччю колон палацу Осборнхаус. Виконати замовлення треба було всього за 8 місяців, але ткалі впоралися. Уперше назва нашої країни прозвучала в позитивному світлі. У галузі килимарства раптом почали говорити, що Болгарія виконала неможливе. Слова «зроблено в Болгарії» більше не асоціюють із невдалим дизайном або неправильними кольорами. Ця подія стала поворотною для фабрики. Виник великий попит за кордоном. Причому килими тут тчуть за зразками 18 століття. Вибирають кращі з них. Ми вже виконали понад 300 замовлень для Великої Британії та інших країн Західної Європи. Килими замовляли для замків, будівель національного значення і музеїв. Наша робота вимагає величезної віддачі і точності деталей, щоб килими мали вигляд шедеврів, зроблених багато століть тому. Перш ніж ткалі візьмуться за роботу, працюють дизайнери. Моя робота започує цілий производственний процес. Усе починається з візуалізації і обробки зображень, які допомагають відтворити килими. Це найважче завдання з усіх, що поставлені переді мною. На візуальну обробку цих килимів йдеться від 6 місяців до року. Це якщо говорити про шедеври, які ви зараз бачите. Фабрика в Костандово виткала килими для дружини принца Чарльза – Каміли, для королівської сім'ї Нідерландів – музиканта Міка Джагера і галереї Альбертіна у Відні. Нині на фабриці працює приблизно 20 жінок. Вони – одні з останніх ткаль Європи, які створюють килими вручну. Усі вироби з натуральних матеріалів. Різних кольорів вовні надають за допомогою природних барвників і ніколи не відбілюють хімічними засобами.
Такими були основні теми дня. Я ж нагадую, що попри регулярні випуски новин Прикарпаття, ви можете отримувати оперативну інформацію про важливі головні події в області, Україні та світі на нашому сайті. Залишайтесь з нами та дізнавайтесь кожного дня ще більше цікавої інформації в ефірі телеканалу «Рай». Нехай щастить!